Олег Ляшко, Радикальна партія. Щойно наші колеги підтримали диктаторський закон, який дає драконівські повноваження прокуратурі. Прокуратурі, яка буде переслідувати в тому числі й малий бізнес. І тепер ви розказуєте, як ви захищаєте цей бізнес. Фарисеї! Насправді, тому що прокуратурі даєте повноваження, щоб прокуратура була політичним інструментом в руках президента Порошенка, а після цього розказують, який Порошенко поганий. А ви для чого його підтримуєте? Ви для чого Порошенку даєте диктаторські повноваження? Ви для чого робите сильнішу прокуратуру, якою керує Порошенко? Тому наша фракція не голосувала за драконівські зміни по прокуратурі. Ми підтримуємо зміни по податковому законодавству, які спрощують процедуру ведення бізнесу в нашій рідній країні. Колеги, увага, зараз буде...